Черговий тип новітньої російської воєнної техніки – комплект підсистеми управління ППО тактичної ланки «Барнаул-Т», прийнятий на озброєння Російської Федерації тільки у 2009 році, вже у 2015-му з'явився на окупованому Донбасі. Міжнародна розвідувальна спільнота «Інфорнапалм» знайшла нові докази постачання сучасних типів озброєння «Барнаул-Т» і «ТОР-М1» терористичним формуванням ДНР. Управляють цими озброєними комплексами російські кадрові військовослужбовці. Постачання російських сучасних типів озброєння терористам, включно із системами ППО, вже стало причиною не однієї масштабної трагедії на Донбасі. Рейс MH17 – трагічний приклад російського терору міжнародного масштабу. Наш сьогоднішній об'єкт розслідування – Блінов Дмитрій Георгійович, позивний «Чайка», дата народження 4 квітня 1988 року. У 2006-2008 роках проходив військову строкову службу у частині номер 16662 війська Федеральної служби охорони, рядовий, водій-електрик. З 2011 до 2014 року служив командиром відділення у пожежній частині номер 76 міста Верещагіна Пермського краю. З 14 до 16 року брав участь у бойових діях на Донбасі у складі російського окупаційного корпусу. Входив до обслуги зенітної установки ЗУ-23-2, зенітно-артилерійської батареї так званого комендантського полку 1-го корпусу Збройних сил РФ. В 16-му році повернувся у Росію і продовжив службу в пожежній частині Верещагіна. 22 травня 2015 року Дмитро Блінов завантажив у фотоальбом знімки модуля розвідки і управління на гусеничному шасі, який входить до комплексу «Барнаул-Т». Судячи з фоторепортажів російських пропагандистів, цей модуль розвідки активно використовують разом із зенітно-ракетними комплексами «ТОР», що, власне, підтвердили фотографія товариша по службі Блінова Ігоря Ластовкіна. У тому самому місці, де зроблено знімок модуля розвідки, «Інфорнапалм» ідентифікував дві замасковані бойові зенітно-ракетні машини комплексу «ТОР» і залишки стріляних зенітних ракет. Перші російські ЗРК «ТОР» помітили на окупованому Донбасі 20 січня 2015 року у місті Шахтарськ Донецької області. Зазначимо, що «ТОР-М1» зняли з озброєння ЗСУ ще у 2001 році через те, що не могли утримувати в робочому стані. Ці комплекси не могли стати трофеями під час бойових дій на Донбасі. От вам і черговий факт передавання терористам ЛДНР зенітно-ракетного озброєння, управляють яким російські кадрові військові. Більш того, користувач мережі під псевдонімом «Сульфер» допоміг нам встановити геолокацію знімків. Вони були зроблені на автобазі селища міського типу Корсень Єнакіївської міськради Донецької області. Міфи про трофейні сепарської техніки чи про знахідки в шахтах Донбасу, як завжди, виявились недолугими фейками російської пропаганди. Адже ми завжди знаємо, як віднайти та довести правду, адже полум'я завжди долає темряву.